Як же зручно, коли пилосос і збирає сміття, і миє підлогу. Але часто такі багатофункціональні моделі бувають досить важкими та об'ємними. Для вирішення цієї проблеми бренд Jimmy нещодавно випустив новинку 4 в одному. Мийний пилосос Jimmy PW11 Pro Max, який легко перетворюється на звичайний вертикальний пилосос для сухого прибирання, а також на компактний ручний пилосос та на стік з турбощіткою для повноцінного прибирання килимових покриттів. Які ще цікаві технічні рішення отримав цей девайс? Як він працює та які функції виконує? Відповіді на ці та інші запитання дізнайтесь у нашому огляді. Що входить у комплект? Цей миючий пилосос постачається у не зовсім звичному нам вигляді. Основна частина з подвійною роликовою насадкою та баком для води. Вона призначена для миття. Металева трубка з насадкою для прибирання килимів. Вона призначена тільки для сухого прибирання. База заряджання та обслуговування. Моторизована роликова електрощітка для матраців та меблів. Насадка для обивки з м'якою щетиною. Вузька насадка для важкодоступних місць. Щіточка для очищення. Мийний засіб. Дизайн Jimmy PW11 Pro Max. Продумана конструкція пилососа та док-станції. Отже, пилотяг перетворюється зі звичайного на мийний та на ручний. І це доволі нестандартно, бо частіше у мийників немає знімного робочого блоку. Та й окрема трубка з насадкою для килима зустрічається рідко. Таке конструктивне рішення дозволяє закрити всі завдання з прибирання. Сухе та вологе очищення твердих поверхонь. Паркету, ламінату, лінолеуму, плитки, збір рідин, прибирання килимів, очищення м'яких меблів, матраців, штор, важкодоступних куточків оселі, прибирання салону авто. Док-станція теж багатофункціональна. На ній пилотяг не тільки заряджається, а й пере мийні насадки, а потім сушить їх гарячим повітрям. Додаткові насадки теж зберігаються на станції. Для них передбачені окремі тримачі. Корпус Jimmy PW11 Pro Max – дуже простий. Чорний та сріблястий пластик та жодного декору, окрім назви бренду. Все максимально функціонально та не привертає до себе уваги. А тепер поговоримо, що де розташовано. Виробник логічно розділив всі складові, залежно від того, яке прибирання виконується. Так, пилозбірник об'ємом 300 мл та фільтри знаходяться у знімному робочому блоці. Баки для чистої та відпрацьованої води розмістилися на основній частині, призначеній для вологого прибирання. Коли необхідно зробити тільки сухе прибирання, металева трубка з насадкою під'єднується до робочого блоку. Елементи управління теж знаходяться на робочому блоці. Це кнопки вмикання-вимкнення, перемикання режимів та подачі води. Тут же бачимо і світлодіодний дисплей, який показує основну інформацію про роботу девайса. Окрім дисплея, передбачені ще голосові підказки. Основних насадок тут дві. Для вологого прибирання передбачено подвійну насадку. Один ролик розміщується спереду, інший – за ним. Завдяки такому рішенню пилосос краще миє підлогу та очищує навіть засохлі забруднення. Для сухого прибирання використовується звичайний одинарний ролик. Для ретельного очищення у важкодоступних місцях є щілинна та меблева насадка. І завершує цей набір моторизована електрощітка, призначена для очищення матраців та меблів. Таким чином пилосос дозволяє прибрати будь-де вдома і не тільки. Сухе прибирання. Перше, що хочеться зазначити, це зручність, із якою збираються та розбираються складові девайса. Одне натискання кнопки і миючий пилосос перетворюється на вертикальний чи ручний. Це дозволяє за одне прибирання почистити і підлогу, і килими, і дивани та крісла. Також основна щітка розроблена таким чином, щоб прибирати не тільки на твердих покриттях, а й дуже добре справлятися на килимах, навіть з великим ворсом. Другий плюс – тут є інтелектуальний датчик пилу. Він розпізнає рівень забруднень і регулює потужність всмоктування в режимі реального часу. Все це видно на екрані. Щодо щітки для прибирання килимів, вона досить зручна. Це м'який ролик, який добре ковзає килимом та легко очищується. Також дуже приємним та зручним бонусом є те, що основна щітка для сухого прибирання має яскраву підсвітку, яка допоможе вам побачити навіть найдрібніший пил. Щоб дістати під меблями, девайс складається під кутом в районі щітки. Вологе прибирання.
Тут виробник реалізував цілий список крутих рішень. Мийна насадка з двома роликами. Вони обертаються в обох напрямках і вдвічі краще очищують підлогу, ніж моделі з одним роликом. Відсутність бортів з одного боку. Звісно, це умовна відсутність. Мінімальний бортик там все ж є, але щітка дуже щільно прилягає до стін. У кутах нею теж дуже зручно прибирати. Ця насадка теж дозволяє скласти пилосос майже горизонтально під кутом 180 градусів, тому ним легко прибирати важкодоступні місця під ліжками і диванами. Розпиленням води можна керувати автоматично або вручну. Перемикання на ручне керування дозволяє розпилювати більше води на забруднені ділянки зі стійким брудом. Jimmy PW11 Pro Max може виконувати сухе і вологе прибирання одночасно, зменшуючи затрати часу. Ще один плюс цього Jimmy – його акумулятор знімний. Тобто ви можете докупити другу батарею та користуватися ним навіть за тривалих відключень електрики або прибирати великий будинок. До речі, батарея тут дуже якісна та потужна – 4600 мАч від Samsung. Втім, у девайса і без цього хороша автономність – до 40 хвилин у режимі автономного прибирання підлоги та до 80 хвилин у режимі ручного. Звісно, кожне збільшення потужності цей термін дещо скорочує. А щодо зарядно-очисної станції – це топ. По-перше, вона очищує валики водою, поки вони обертаються на високій швидкості. По-друге, резервуар для води виготовлений з антимікробного матеріалу з іонами срібла. Це пригнічує ріст бактерій, цвілі та інших шкідливих мікроорганізмів. По-третє, після миття насадок розумний пилосос висушує гарячим повітрям не тільки щітковий валик, а й резервуар для брудної води та повітряний канал девайса. Результат – чистота та відсутність неприємних запахів з мінімальним втручанням людини. Кому підійде Jimmy PW11 Pro Max? Новинка від Jimmy однозначно справляє позитивне враження. Він просто створений для ретельного прибирання у кожному куточку оселі. Він підійде тим, хто хоче купити один пилосос для всього і надовго. Завдяки особливій конструкції та насадкам – девайс однозначно закриває всі потреби у сухому та вологому прибиранні, а також в очищенні важкодоступних куточків. А завдяки знімному акумулятору він прослужить довше за моделі із вбудованим. Після зносу ви просто зможете замінити батарею та продовжити користуватися пилососом. Друзі, дякую вам, що подивилися наше нове відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте та до зустрічі в нашому новому відео на каналі VOYUA.